Без води, тепла і газу. Так доводиться виживати мешканцям гуртожитку в Чугуєві на Харківщині. Приміщення перебуває на балансі збанкрутілого велосипедного заводу і вже 2 роки відрізане від комунікацій. Докладніше далі. Олена Іванівна показує зручності на вулиці. От наш туалет. І діти виросли у нас з цим туалетом. У мене 2 сини виросли тут. Цю яму для сміття жителі викопали самотужки, а колонку, де беруть воду, замотали старою шубою, щоб не замерзла вода. А то беремо на тряпку на палку, да, і бензином його обливаємо, зажигаємо і греємо. Ці люди заселилися сюди наприкінці 50-х. Колись працювали у підсобному господарстві при піонерському таборі, який належав велосипедному заводу. Табору давно немає, завод банкрут. А 9 сімей так і лишилися тут жити. Ось цей газовий котел колись обігрівав їхні кімнати. Але потім газ відрізали за борги мертвих душ, яких сюди прописали завод і мерія. Отключили в 2015-му, 4 апреля. Все. Без приготовлення пищі ставили, без газу ставили. Загальну кухню зачинили на замок. Газові плити не працюють. На електропечки. А печки в нас немає, 200 вольт у нас немає. Немає. У нас малий світ, єлі блистить. А обогріватель я вже не включаю. Холодина в хаті така, що холодніше, ніж на вулиці навіть. На велозаводі, якому належить гуртожиток, кажуть, готові передати будівлю місту. Але влада Чугуєва ставить усе нові й нові умови. Хоч завтра. На що ссилається горсовет? Що ремонт кровлі необхідний, ремонт цоколя, ремонт дим-вент-каналів. Мерії повідомляють, у людей на руках акції на 21 мільйон гривень. І пропонують за рахунок цінних паперів викупити в заводу свої кімнати і створити ОСББ. А поки що газ для опалення можуть включити лише за промисловими тарифами, адже гуртожиток – власність підприємства. Предоплата 25 тисяч гривень, є ежемісячна предоплата за потреблений газ. А доки триває бюрократичний пінг-понг між заводом і мерією, людям запропонували рятуватися від холоду буржуйками. Анастасія Старовой, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харківська область.